Сесія розпочалася з оголошення списку обраних депутатів. У міській раді нового скликання 42 депутати, 29 з них не були депутатами попереднього скликання. У міську раду пройшли 18 депутатів від «Свободи». 9 – від «Європейської солідарності», 5 – від партії «Порядок, відповідальність, справедливість», 4 – від «Сили людей», 3 – від партії «За майбутнє» і 3 – від «Слуги народу». Під час сесії депутати обрали секретаря міської ради. Ним став Ігор Гірчак від партії «Порядок, відповідальність, справедливість». Призначили й заступників міського голови. Це Володимир Дідич, Вікторій Остапчук, Владислав Станковський, Іван Фільмічук. Новим заступником стає Крисуватий Ігор Андрійович. Також призначили старост сіл Зборівського району, які цьогоріч приєдналися до Тернопільської громади, каже Сергій Надал. Корнютяк Володимир Михайлович у селі Малишівці і селі Іванківці. Кошулінський Руслан Богданович у селі Городище, селі Носівці. Кузьма Ольга Іванівна у селі Курівці. Татарин Богдан Андрійович у селі Чернихів, у селі Глядки, село Плесківці. Туткалюк Ольга Миколаївна у селі Кобзарівка, селі Вертелка. Затвердили також регламент роботи, склади постійних комісій та виконавчого комітету міськради. Всі ці рішення не підтримали члени партії «Сила людей». Їхній представник Ігор Турський прокоментував це так. Документ, який роздали вчора, неякісно опрацьований, і такі рішення не мають прийматися під килимом. Вони мають обговорюватися в депутатських колах і прийматися за як фундаментальні, бо ними будемо керуватися 5 років. Наступну сесію міськради призначили на 27 листопада. Однозначно, першим рішенням, яке буде зараз прийматися, це рішення по завершенню бюджетного року 2020-го, для того, щоб ми могли провести всі необхідні коригування і фінансування для наших медичних працівників, забезпечення виплати заробітної плати всім бюджетникам, забезпечення фінансування утримання прибирання міста в зимовий період, опалювального сезону і підготовка програм соціально-економічного розвитку, програм галузевих на 2021-2022 роки. Оновлений склад міської ради та заплановані рішення проаналізував директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Ми передбачаємо, що робота депутатів міської ради буде злагодженою. Єдине, якщо буде стояти питання якихось політичних заяв чи політичних речей, тут, можливо, будуть певні якісь розбіжності. Для прийняття рішення потрібен 22 голоси, так, оскільки 42 депутати, тобто більше половини. Тому, я думаю, ми вже бачимо якісь певні коаліції. Сьогодні був обраний секретар міської ради, представник іншої політичної партії, яка ще до місцевих виборів підтримала діючого міського голову. Тобто це говорить про те, що якщо додати, скажімо так, математику, так, 18 депутатів «Свободи» і 5 депутатів партії «Порядку, відповідальність, справедливість», бачимо 23. Так, разом, тобто 23 депутати, це вже буде становити, думаю, такий кістяк для прийняття рішень в міській раді. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.